Сам перебіг виборчої кампанії вона була недовга, але наскільки вона була в правовому полі на вашу точку зору? В цілому органи влади, і адміністрація і органи місцевого самоврядування зробили все для того, щоб всі дільниці працювали, всі територіальні комісії працювали, забезпечені відповідною оргтехнікою, і також всі структури силові працювали на те, щоб вибори пройшли, щоб вони пройшли чесно, демократично. Хочу зазначити, що з цим завданням справилися. Мене запитували, чи прийдуть нові якісь люди політичні сили, то я хочу сказати, із 64 депутатів обласної ради. Тільки 15 депутатів нинішнього скликання. Всі інші депутати це нові обличчя, які ще ні разу не були депутатами. Вік депутатів хочу зазначити, що різний. Якщо по статі говорити, то серед 64 депутатів всього навсього в нас 9 жінок. От, хоча, да, хоча передбачали, що 30% закон, але дев'ять жінок у нас є. Що стосується по віку, то десь 49 чоловік це практично від 35 до 60 років. Ну, є в обласній раді з освітою то три із, із профтех освітою, один з середньою, всі інші з вищою освітою. Є спектр представлений всіх, і медики, і освітяни, і промисловці, і велика кількість наших аграріїв. Я думаю, що це відображає безумовно той зріст населення, який є в нашій області. Співпраця разом на об'єднання, на те, щоб подолати ціни згоди, які є. Ми йдемо на створення більшості і. Повірте, що буде результат, і домовленості відповідні є. Кіровоградська міська рада, обласний центр, це завжди важливо у випадку, якщо переможе Андрій Павлович Райкович, будете ви продовжувати підтримувати його фракцію Батьківщина у міській міськраді. Ви знаєте, я говорив і перед першим туром вибором, і хочу сказати далі про те, що єдиного кандидата, і я звертаюся до дійсно до. Людей міста Кіровограда, повірте, партія Батьківщина підтримала Андрія Павловича не за те, що нам він якось вигідний особисто там чи як. Ми знаємо його як практика. Я його особисто знаю 20 років. І повірте, це людина слова, людина діла. Він господар. От, врешті решт нам треба господаря нашого міста. Тому що на жаль до цього часу не було господарів і тому ми маємо такі наслідки. До речі, ваша фракція в міськраді Значу Я щось? хочу сказати, що наша фракція в міській раді вона має третій результат після блоку Порошенка нашого краю. Вона має шість депутатських мандатів, і безумовно, ми об'єднуємося навколо нашого кандидата. Рейковича Андрія Павловича, і будемо підтримувати, і будемо працювати, і тому що ми знаємо, що якщо ми будемо разом, а ми це будемо, от ми змінимо наше місце на краще. Повірте, є, є на те всі необхідні знання, досвід, тому ми готові. Взяти на себе відповідальність в місті Кіровограді. Олександр Анатольович, я дякую вам за розмову сьогодні, але е, хочу нагадати і нашим глядачам, і е, усім нам про те, що вибори на Кировоградщині не закінчилися остаточно. Кіровоград ще повинен сказати своє слово. Як вважаєте, наскільки важливо, аби виборці прийшли все-таки на дільниці? Ви знаєте, я хочу звернутися до наших кіровоградців, шановні кіроградці, ми вибираємо собі господаря, господаря міста. І від того, як ми прийдемо на вибори, ми зможемо об'єктивно зробити воле виявлення. І ми вибираємо собі майбутнє Кіровограда. Я звертаюся до вас, прийдіть, будь ласка, 15 го числа і проголосуйте за ту людину, яку ви вважаєте, потрібна для нашого міста, для того, щоб місто Кіровоград відповідало дійсно гарному, комфортному місту, в якому можна жити в майбутньому. Я вам дуже дякую за розмову.